дали б надії померти, чи все ж таки її б врятували? Ні, запросто, просто надія, їм такий горіх потрапив. Навіть вони не те, що його розкусити не можуть, вони навіть не підозрюють, що це за порода горіха. Вона дуже розумно до всього підходила, вона блокувала будь-яку можливість себе їм знищити. Вони, звичайно, переживали, щоб вона не померла, але ну, щоб не на їхній ділянці, не на моєму участку. Всі намагалися, СІЗО 6 перехрестилось, особисто передало СІЗО 1 її в руки, ті теж не знали, що їм робити. Тому там такі речі були, як знає люди, які стикались, на жаль, з цим. Є така річ, як мойка, це лезо витягнуте з одноразового. Це дуже заборонений предмет, тому що ним вже можна і він суди не порізати. І після обшуку в найдених кімнатах, ну, щоб в будь-яких кімнатах іде обшук, ця мойка залишалась завжди, тобто підштовхування таке. Ну, якщо хтось читав Дмитра Павліченка книгу, то українська в'язниця нічим не краща, і там ще гірші моменти. Тому в'язня підштовхують до цього, і ну, там як два варіанти точно було. Ну, ні чоловіка, ні діла, тільки не нашому, ні на моєму участку. От Надю рятувало, мабуть, тільки те, що ніхто не хотів, щоб це сталося у них, бо надто справа незручна.